Цукерки або смерть. Президент Дональд Трамп і його дружина Меланія роздали ласощі з нагоди Геловіну. Солодкі подарунки від першого подружжя США одержали малюки з Вашингтона, діти військових і бойскаути. Усі вони вбралися в страхітливі наряди. Президентові особливо сподобався хлопець у костюмі скелета та кашкеті з передвиборчим гаслом Трампа. Причепурили до свята і президентську резиденцію. Оплили її павутинням, постелили помаранчевий килим замість червоного та прикрасили вхід гарбузами.